У середині липня цього року, незадовго до збору озимої пшениці, частина фермерів Новомосковського району Дніпропетровщини одного ранку на своїх полях побачили ось такі дивні таблички. Спочатку, кажуть, і уваги на них не звернули. Подумали, реклама якоїсь приватної фірми. Однак найбільш допитливі погуглили та дізналися. Їхнім земельним наділам присвоїли кадастрові номери. Вони зареєстровані на фірму, назва якої вказана на табличках. Зрозумівши, що стали частиною земельно-кадастрової афери, люди забили на сполох. Зателефонувавши за номером, що на табличці, кажуть фермери, у відповідь почули – поля уже не ваші, готові компенсувати кошти, витрачені на посівну кампанію. З 92-го року я фермер. І тут якийсь техсервіс кажуть, що дзвонять, ти вже не фермер. Так що, ружо є вдома, буду стріляти, а що робити? Техсервісу здаватися, чи як? Які заїжджають, будуть обирати мені врожай чи що? По першому дзвонку з'їдеться весь район сюди фермерів. Теж з ружами. Так що я думаю, що защита буде. Відстоювати свої землі люди вийшли на пікет під Дніпропетровську облдержадміністрацію. Почекавши якийсь час, кажуть, зрозуміли – віз і нині там. Тож подалися до Генпрокуратури. На столичному пікеті озвучили цифру – 20 тисяч гектарів. Саме стільки землі начебто незаконно відбирають рейдери. За словами деяких фермерів, шахраї, вступивши в зговір з місцевою владою, відбирають у них землю шляхом махінацій із кадастровими номерами. Однак на сайті обласної прокуратури цю інформацію спростовують. Проблема є, але не настільки масштабна, як її роздули. Постраждали лише 10 фермерів. Їм обіцяють, урожай замість них ніхто не збере. І проблему вирішать вже до кінця літа. Це ж підтверджують і у Новомосковському районі. Деякі особи скористалися можливістю і взяли деякі там номери кадастрові на земельні ділянки і підробили. Загальна площа 10 договорів, які були проведена реєстрація, загальна площа земель становить лише 753,9 гектарів. На сьогодні Новомосковське судове ухвалило про накладення арештів та заборони будь-яким чином розпоряджатися земельними ділянками, які були зареєстровані за попитих сервіс, та врожаєм, який фактично в них зростає. Однак фермери Новомосковського району правоохоронцям віри не ймуть. Кажуть, поки ті розбираються та роздають обіцянки, їхній урожай під загрозою. Запевняють, над одним із господарств, де поля засаджені соняшником, рейдери навіть шкідливі для рослин гербіциди розпилювали із гвинтокрилу. Виникають у землеробів питання і щодо посівної кампанії, яка вже не за горами. Ні правоохоронні органи, ніхто ще відповіді не дав, хто це, за ким воно, хто за цим стоїть. І що далі буде, непонятно. Тут вже посівна на носу, чи сіє, чи не сіє, чи куплять удобрення для ПП техсервіс, чи для себе куплять удобрення, непонятно. Ніхто на нас не звертає увагу. Якщо ми звертаємося в правоохоронні органи, чи в міліцію, чи в прокуратуру, чи навіть в суди, то ці організації являються не правоохоронними, а організаціями, які обслуговують оцих можновладців, оцих державних службовців, які виконують незаконні дії. Отримати коментарі від фірми, що наробила своїми діями стільки галасу, можливості немає. Адже зараз додзвонитися за номером, що вказаний на горе табличках, вже неможливо. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Юлія Мельниченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.